селила у хліві з тваринами і погрожувала розправою. На Волині судитимуть жінку, яка за інформацією слідства утримувала людей у трудовому рабстві. Як повідомляє обласна поліція, обвинувальний акт уже скерували до суду. Мова йде про 60-річну жительку села Вербаїв Луцького району. Жінка тривалий час здійснювала трудову експлуатацію громадян, які перебували у скрутному становищі. Підшукувала потенційних працівників на ринках та автостанціях Луцька. Пропонувала доглядати велику рогату худобу й обіцяла зарплатню за це. За виконану роботу підприємиця не розраховувалася та погрожувала фізичною розправою, коли працівники залишать територію господарства. Трьох чоловіків, які перебували у трудовому рабстві, поліцейські звільнили. За скоєне фігурантці загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися із жінкою, яка нібито утримувала людей у рабстві. Це той самий будинок, в якому начебто утримували в рабстві трьох чоловіків. Те, що господарі мають чимало рогатої худоби, помітно відразу. Видає запах. Телята, здається, скрізь, навіть під вікнами. Поліція стверджує, що тут відбувались немислимі речі. Жінка тривалий час здійснювала трудову експлуатацію громадян, які перебували в уразливому стані. Підшуковувала потенційних працівників на ринках та автостанціях Луцька, пропонувала доглядати велику рогату худобу і обіцяла зарплатню за це. Опісля відвозила чоловіків до місця, де знаходились господарські приміщення, забирала в них документи, поселяла громадян в хліві разом з тваринами. На подвір'ї ми помічаємо ще одного чоловіка. Каже, допомагає тут і кличе газдиню. Жінка прямує до нас відразу і, схоже, дуже рада нашому візиту. Доброго дня. Добрий день. Дуже добре, що ви до мене приїхали. Я дуже рада, бо я хотіла сама звертатися до вас. Жінку звати Ніна, каже, вже майже 2 місяці під домашнім арештом і запевняє, нікого силою не утримувала. Там мене дуже сильно обрехали, уговорили і ще хочуть мене засудити. Не за що, за те, що я чорно працюю. Працюю з чоловіком, а люди приходили самі, просилися, і потім мене оговорили, робити не хотіли. Це Бог і люди бачать і знають. І от був ще тільки що хлопчина, він допомагає моїй дочці, оцей Вадим. От він собі віддихає днями, цілими днями. Зробив там якусь там роботу, корови вигнали, поснідав і пішов хлопчина спати. Так само і мої хлопці були. Худобу виженуть, наїлися, животи погладили, як кажуть, і все, ми віддихаємо до 5-ї, до 6-ї години. І ввечері знову беруть гроші, йдуть собі на село, що їм треба, там собі купляють, приганяють худобу, і вся то їхня була робота. Троє чоловіків, про яких повідомляє поліція, каже пані Ніна, мовляв, самі до неї просились у помічники. Останнім часом, розповідає, платила по 1,5, а то й 2 сотні гривень в день. Худоби у неї зо 6 десятків голів. Скажіть, вони тут і жили, так? Да. Де вони жили? Чи дійсно вони жили у хліві з худобою? Та ви що? Як людина може жити в хліві з худобою? Це навіть подумати страшно. Мовляв, жили у веранді. От тільки, каже, гласі були до алкоголю. Вони такі хлопці були, що алкогольно залежні. Я вам зразу кажу, що як воно було. Вони знали тільки одне – сигарети і випивка. Давай гроші, а не даєш грошей, то починають мені робити всякі пакості. Можливо, не знаю, може від того, що горілки не давала, може злилися на мене. Я не знаю, за що і що, але скоріше всього, моя думка, що це все зробила поліція. Це зробила мені таку підставу. Що має на увазі, пояснює. Каже, близько живе батько діючого правоохоронця. І, схоже, сусідство з її фермою не радий. Як воно усе було насправді, вже невдовзі буде з'ясовувати суд. Жінці інкримінують торгівлю людьми, вимагання та привласнення документів. Її захищатиме адвокат. Якщо поліція доведе її вину, фермерка може провести за ґратами від 5 до 12 років. Олена Лещук, Неля Прокопчук із Луцького району для новин на часі.